Уряд запроваджує нові карантинні обмеження. Стосуватимуться вони туристів та громадян, які приїхали в Україну з-за кордону. Причиною такого рішення стало розповсюдження нового штаму «Омікрон». Його 24 листопада зафіксували на території Південно-Африканської Республіки. Але у ВООЗ ще досліджують, наскільки заразніший цей штам у порівнянні з іншими. Наразі невідомо, чи визиває штам «Омікрон» більш тяжкий перебіг коронавірусної хвороби. Ми відмічаємо зараз зростання кількості госпіталізацій в Південно-Африканській Республіці. Але це може бути пов'язане зі збільшенням загального числа інфікованих людей, а не як результат інфікування саме штамом «Омікрон». Однак український уряд вирішив, що мандрівники, які більше тижня протягом останніх 14 днів пробули, для прикладу, у Південній Африці, Зімбабве та Намібії, при поверненні до України мають пройти обов'язкову двотижневу самоізоляцію. Водночас міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко заявив, що нового штаму в Україні наразі не зафіксували. І загалом ситуація із захворюваністю пішла на спад. За тиждень кількість виявлених випадків захворюваності на COVID-19 зменшилась на 22%, госпіталізацій – на 12%. Показник середньодобової смертності зменшився на 14%. Вже другий тиждень поспіль середньодобова кількість виписок переважає над кількістю госпіталізованих на чверть. За останній тиждень кількість ковідних пацієнтів зменшилась на 14%. За даними Мінохорони здоров'я, в Україні в середньому лікарні завантажені на трохи більше, ніж 47%. Перевантаженості ліжок немає в жодній області.